ну, гостя, яку ви вже точно знаєте, Любов Щегринська. Як на радіо, так і на телебаченні. Миколаївська лікарка, психофізіолог, вітаємо. Доброго ранку. Вітаємо. Як настрій, як у вас справи? Чи є вже різдвяний такий новорічний настрій? Ви цим питанням завжди мене ставите в таке становище якесь. Це, мабуть, улюблене запитання мого колеги. Просто так, я люблю розпочинати. Ну, потрібно ж контакт налагодити. Все добре, як завжди, дякую. Любов, не просто так ми розпочали з того, що людина може купатися, Денис зазначив собі, навіть ще з дитинства. Так, ось зробила вона щось не так, там не туди поставила, я не знаю, якусь там крупу, а мати за це насварила. І дитина до сих пір, можливо, ця дитина вже доросла, але до сих пір вона себе картає якраз за це. Взагалі, це нормально? Почуття провини взагалі, або сором, який також з ним пов'язаний, або якесь таке страх розчарувати інших, це є абсолютно нормальними і навіть корисними почуттями. Але почуття провини – це почуття не вроджене, а соціально сформоване. І от коли є якісь такі рамки… Тобто соціум тисне на людину, правильно? Ну, скажімо так, завдяки цим почуттям людина, вона себе поводить адекватно соціальним нормам, і завдяки цим почуттям людина може вдосконалити якісь стосунки, людина може побудувати якісь такі нові моделі поведінки. Але коли почуття провини стає нераціональним або екзистенційним, наприклад. Як назвала це фанатичним, якщо це правильно? Ну, можливо так, або хронічне відчуття провини, то тоді, звичайно, це вже є проблема і користі це не несе. Тобто ці відчуття, якщо вони в нормальній мірі, так скажімо, вони дають змогу людині подивитися на себе і виправити свої помилки, так? Поводження, наприклад, в соціумі. Так, все вірно. Наприклад, я вам приведу приклад такої істинної або раціональної провини. В кінотеатрі у вас задзвонив телефон. Вам стало ніяково, ви його вимкнули. Людям навколо, так, людям навколо, ой, вибачте, вибачте, пробачте. І ви будете наступного разу уже, напевно, пам'ятати. Особливо, якщо там хтось зробить вам таке яскраве зауваження. Оце приклад істинної провини. Досвід. Досвід. Ну, нашарування. Так, це нормальна провина, модели, скажімо так, з якою людина, ну, може жити і існувати. А якщо, наприклад, людина вже вибачилась, але далі вона, ну, якщо, давайте залишимо цю ситуацію з кінотеатром, всі далі продовжують, насолоджуються переглядом фільму, а людина сидить, боже мій, а в мене, ну, починає себе з'їдати всередини. Ну, є таке поняття, як загострений моральний фон, або поняття хронічної провини, або провини, що затягнулася. От ваш приклад, це провина невротична. Коли дія уже сталася, вона зовсім незначна. Це незначний проступок, але наші уявні такі думки, вони... Тобто фантазія розгулялася, доводять на штабі. Набагато більше, звичайно, ніж те, що сталося. Є провина справжня, це коли дійсно от якийсь, навіть, скажімо так, злочин, він дорівнює почутті провини. Ірвін Ялом, він виділяв провину екзистенційну. Це якісь такі дії, які не скоєні стосовно себе. Я неправильно прожив якийсь відрізочок життя. Я нічого не досяг, це дуже, до речі, така нормальна. Тобто такі питання, скажімо так, межові, вони також розглядаються в якості почуття провини. Є провина ірраціональна. І тут можливі такі варіанти, що вона може бути також пов'язана з думками, а може бути з діями, які не відповідають важкості. Наприклад, мама залишає дитину на няню і відчуває провину, що вона не може з нею проводити час. Мама йде на роботу і залишає дитину з нянею, але провину відчуває за те, що вона, ну, їй класно, що я пішла з дому, ці мамські клопоти, турботи, я їх позбулася. І вона також провину відчуває. Але це вже є ненормально, тому що дитина захищена, мама виконує свою роботу, і тут уже ми повинні мати... Кожен відповідає якраз за свою роботу. Це інстинктивно, можна сказати, так? Ну, це інстинктивно, але не кожна жінка з цим зіштовхується. Тому тут потрібно мати досить такі, знаєте, часові і межові рамки стосовно того. Завжди треба давати собі запитання, що я відчуваю. І ми не завжди можемо на запитання, що відчуває по відношенню до мене інша людина. Тому що такий основний постулат, знаєте, сьогоднішньої теми – це те, що ми не можемо нести відповідальність за почуття інших людей. От провина, вона дуже тісно пов'язана з соромом. Але часто якраз ми про це думаємо, і тому і ми не можемо, скажімо так, вільно навіть дихати. Звичайно, тому що ми маємо от сором, да, як ми кажемо, ти там засором'язливився, ти почервонів. Тобто ці такі два поняття, вони нерозривно пов'язані. Якщо відчуття провини – це про те, що я зробив поганий вчинок, то сором – я погана.
Хоча часто досить таки є такі важкі досить ситуації, людина відчуває сором за там якесь своє каліцтво, за якусь таку візуальну ваду, за інвалідність. Досить багато жінок вони відчувають провину за те, що їх зґвалтували, і вони не звертаються за допомогою. Я сама винна, я яскраво була нафарбована. Так, до речі, ми починають винити якраз себе. Звичайно. І, звичайно, на такому фоні ми маємо соматичні прояви цього всього, тому що виникає, перш за все, тривога. А проявляється вона у всіх по-різному. У когось пересихає в роті, в когось навпаки, там починають сльози текти, трястися руки. Все ж таки, залежно від того, яка вегетативна система домінує, ми і маємо симптоматику, соматичну. Чи може сама людина позбутися цього сорому або цього відчуття провини? Чи їй потрібна допомога? Є, звичайно, такі рамки, що людина може сама з цим справитися. Чи є якийсь алгоритм, який діє в цьому випадку? Якщо, наприклад, ми говоримо про те, що ця провина раціональна, потрібно зробити два варіанти. Є перший варіант – це взяти відповідальність за свій вчинок і чітко з цим вирішити. От приділити час, там намалювати малюнок, це все графічно зобразити. І другий варіант – це відмовитись від відповідальності. Нічого не сталося. І себе в цьому переконати. Аутотренінг – це корисно, тому що відчуття провини – це відчуття страху з відчуття аутоагресії. Тобто я зробив погано, я себе картаю, але я боюся, що другі люди, вони мене засуджують в чомусь. Є ще такий варіант, що якщо це ірраціональна провина, наприклад, на протязі багатьох років мама казала, що я не закінчила інститут, тому що дітей народила і все вам віддала. І от дитина... Тобто вона вже відповідальність насправді за свої якісь вчинки переклала на дітей. Звичайно, але як правило провину відчувають діти. І в такому разі дітям необхідно, чи дитині конкретно, дорослій, чітко розібратися, що я не несу відповідальності за чужі вчинки. За свої несу, але чому вчинки і наслідки іншої людини, вони впливають на мої почуття. От поки з собою цей діалог виходить, до спеціаліста звертатися не обов'язково. Хоча от в таких ситуаціях, коли батьки нашаровують свої якісь недосягнення, це зробити дуже складно. Тоді вже починається провина навіть у дітей. Авторитет батьків також грає свою роль. Це залежить від манери виховання, стилю виховання, взаємовідносин. Але знаєте, потім виявляється в кінці, що маму ще з третього курсу вигнали, що тут діти взагалі ніякого відношення не мали, як правило. І такий універсальний, скажімо так, спосіб – це написати списочок всіх своїх провин, які я відчуваю там. Я ввечері поїла, я когось образила, я десь там викинула не там, де потрібно, можливо, якийсь там листочок на вулиці. І різні провини, залежно від того, наскільки вони складні. І подумати, дійсно, які з них мають сенс. Тому що якщо провина, вона якась, знаєте, така розмита, я винна перед ким? Перед світом? Перед життям? Перед собою. Чи перед собою. Тобто ці пунктики треба вичеркнути. Наступний такий крок – це зробити, запитання, що а перед якими людьми я винна? А можливо, я зробила все, що я могла цим людям, а вони не взяли? Тому що досить відчуття провини, відчуття сорому – це дуже гарні такі інструменти для маніпуляторів. Тобто це може бути корисно для стосунків, тоді, коли це, знаєте, якісь такі одиничні моменти, і вони дійсно будуть стимулювати. А не коли постійно про це нагадують? Це психологічне насильство, таке досить ефективне, і маніпулятори, вони вміло цим користуються. Але ми не можемо нести відповідальність за почуття інших людей, ми повинні про це пам'ятати. Ми попередньо казали про накручування, тоді ось таке запитання, хто себе більше накручує, чоловіки чи жінки? Є така якась статистика, дослідження? Якщо я скажу однозначно, що жінки, це буде неправильно, тому що це залежить лише, в першу чергу, від темпераменту, а темперамент – це в нас вроджене. Це залежить від манери мислити. Тобто є люди, які думають, все, там, катастрофа в будь-якій ситуації, і в них завжди буде тільки погано. А є люди, сталося погано, нічого страшного. Перегорнули сторінку, рухаємося далі. Зараз така популярна досить. Якщо ти песиміст і в тебе половина водички в стакані, візьми стакан поменше. Тобто стосовно накручування, це все залежить від рівня реагування, від стресостійкості людини. Тому що оці всі
всі такі моменти, вони призводять до депресії, вони призводять до тривожних розладів, до панічних розладів. І, на жаль, після свят, тому що зараз ми маємо такий настрій ейфорії, ми готуємося, ми витрачаємо гроші, а потім свята пройдуть, ми витратили більше, ніж планували. І знову починаємо себе картати. І відсвяткували не так яскраво, як хотіли, інстаграма подивилися, і знову починаємо себе картати, і тому роботи прибавиться. Проблеми сучасності, вже проблеми в інстаграмі. А є ще одне питання цікаве, ми знаємо, ну і я особисто стикався так з таким, коли ти берешся допомагати людині, так, від щирого серця, просто ти хочеш їй допомогти. І потім щось якось, можливо, йде не так, або твоя допомога не виправдовує очікування цієї людини, і людина починає тебе в цьому звинувачувати. І ти відчуваєш себе дійсно винним, тому що, ну, блін. Це дуже таке гарне, слушне запитання, і це те, про що я казала. Розумієте, що, можливо, ми все зробили, а людина не взяла, або взяла, ну, зовсім не те, що ви хотіли їй дати. От ми навіть часом говоримо між собою, от ви мене питаєте, як справа, я до цього питання не завжди готова. А що вже говорити про якісь такі, ну, от вчинки? Тобто тут необхідно чітко розуміти, що мої вчинки, мої досягнення, мої наміри, вони були щирими. І за почуття іншої людини ми не можемо відповідати. Тобто нас звинувачують за рахунок цього, люди, звичайно, вони себе краще почувають, вони самореалізуються. Ну, це те якраз, про що ми казали на початку, що ми відповідальні за свої вчинки, а не за те, що там подумають, зрозуміють люди, правильно? Звичайно, тому в такій ситуації можна сказати, що вам потрібно свою поведінку розглянути. Чи міг я щось зробити більше, чи міг я щось більше розібратися цій людині, і, звичайно, чи... буду я допомагати комусь іще наступного разу. Такий досвід. То з такими ситуаціями ми втратимо альтруїстів. Яку першу пораду ви можете дати людині, яка ось прямо зараз сидить і дивиться наш ефір або слухає його і каже, блін, це ж про мене, я ж ось купаюся в собі вже там декілька років. Конкретно, провина перед чим? Що це була за ситуація? Як давно ця ситуація вас турбує? Як часто? Як ця ситуація вам заважає? І, ну, сказати якусь таку одну конкретну пораду, це лише те, що з цим потрібно розбиратися. Якщо це заважає якості вашого життя, порушує ваш сон, впливає на стосунки з оточуючими, і потрібно самому спочатку підхід до себе знайти. Тому що я вже сказала, що почуття провини – це аутоагресія. Агресивні дії, агресивні думки направлені на самого себе. З цим можна боротися і навчити себе думати по-іншому. Це також можна зробити. З цим працювати. Тобто, якщо спочатку все ж таки краще людині сісти, скажімо так, наодинці, подумати, розібратися, якщо вже не виходить в думках розібратися, то взяти аркуш паперу і все розписати саме детально. Ефективно, тому що наші думки – це хаос, коли ми починаємо їх писати. От мені дуже часто кажуть мої пацієнти, навіть, що я коли перечитую свої записи, мені здається, що це взагалі щось таке дуже смішне. І, до речі, знаєте, я ще забула сказати, є відчуття провини, зараз дуже поширене, що я залишився живий. Воно в нашій країні із-за того, що в нас зона АТО, вона дуже поширене почуття. От учасники екстремальних ситуацій, не взагалі бойових дій, вони почувають провину за те, що вони вижили, а хтось загинув. І є люди, які зовсім не стосуються екстремальних ситуацій, але вони також почувають провину, що вони можуть нормально жити, нормально функціонувати, коли хтось голодує, коли хтось знаходиться в якихось таких ситуаціях, які небезпечні для життя. Оце вже моменти, які точно потребують допомоги спеціаліста. Тобто сама людина тут вже не розбереться? Не розбереться. Ну що ж, друзі, ми бажаємо вам зайти в новий рік так з чистою головою, любіть себе, перестаньте себе картати. Якщо ні, то приступайте за аркушу паперу одразу. Поради у вас вже є. Дякуємо вам за візит. Дякую. Сподіваємось, ми ще побачимось до свят. Бажаємо вам успіхів.